Андрію, зараз запитання до тебе від Ірини із Миколаєва. Інтересно. Андрію, як ви вважаєте, чому сусідів завжди, майже завжди критикує вашу категорію? Я критикую вас сьогодні? Цього не було. Він... Кожній людині, знаєте, навіть сусідові, хочеться тягнутися до чогось прекрасного. От, і розуміючи, що до моєї категорії йому далеко, він критикує. Ну, а що зробити? Я не критикую категорію, я наоборот хвалю без міри твою категорію. Да, я так не вважаю, це із, із Миколаєва спросила жінка. Ну, викручуюсь, як можу. У Миколаєві відніше. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Кого із твоїх прекрасних підопічних ми зараз почуємо? З моїх прекрасних, дякую за комплімент. З моїх прекрасних підопічних, зараз я подивлюсь, у мене тут папірець є. Так, угу. Аліна Паш, це не з моїх, да? Шкода. О, шкода. Зачепила. Ні-ні-ні. Вона була в червоному. Ага. Осторожно. Зараз знаєте, що буде? Зараз буде, зараз буде щось. Зараз буде те, над чим ми працювали. У нас були... ми не розуміли один одного, ми шукали спільну мову. Я хотів коригувати саунд, звук наступного номеру. Мені здається, що мені це вдалося. Але хлопці все одно де в чомусь настояли на своєму. Я хотів би, щоб глядач це оцінив. Зараз буде авторська пісня від гурту «Біла вежа». У нашому садочку завжди добрий врожай. Тут ми виростили та зібрали добірні яблука, а тоді віджали та розлили у пачки найсвіжіший сік. Соки прямого віджиму «Садочок». Наче щойно з гілки. Олена Зайченко питає, хто з вас наймудріший, найгарніший, найбалакучіший, найскромніший, має найкраще почуття гумору, а хто фронтмен? Макс фронтмен, з мене у нас наймудріший. Що там далі? Найбалакучіший – це Андрюха. Найскромніший – хто у нас? Либо Сьозик, либо Ярик. Да, там чи Ярик, чи Сьозик. Ні, почуття гумору – це про мене. Ти можеш почуття гумору? Значить, Сьозик скромний. Так і що, я залишаюсь найгарнішим? Да, так і є. Тобік, а зроби ось так. Який найбожевільніший вчинок кожен із вас робив заради кохання? Ми знаємо, що божевільний поступок був у Турбо, але він мовчить. Я можу сам розповісти. Він поїхав відпочивати в Грузію. І там не те, що освічився, а вони там за день і весілля зіграли, хоча ніхто не мав наміру. Ми в наступному ефірі зіграємо власну пісню. Це пісня про світ, який ми бачимо навкруги. Про те, що він ніколи не зміниться, якщо ти не почнеш зміни. Змінюй його сам. Так, поїхали. Зразу з Валєва. У них є така штука, якої я б собі ніколи не міг би дозволити. Порівняння, які може дозволити собі або народний артист, цинічний, або справді дуже відкритий, щирий і ще не життям не втопнутий в бруд музикант. От вони зараз такі. Я хочу, щоб ці крила вони їм ніхто не обрізав. Це дійсно дитяча мрія. А для чого жити, щоб не втілювати дитячу мрію? І ми це робимо. Тобі, так що твої батьки, коли приїхали, що вони не згадували, як ми там гримали у хаті? Згадували. Це було давно вже. Я грав на собі на гітарі, коли розумів, що мені вже сумно одному грати. Ну, хлопці приходили до мене, говорю, так, значить, щось будемо робити. Я взяв відро, взяв піонерський барабан, говорю, давайте, я говорю, стучати. І ми так потроху вчилися грати. Навіть старий холодильник бабусі переробив у пульт звукорежисерський. Ні, то був підсилювач. І це все в мене 2 роки. У моїй кімнаті ми репетирували.
Мама просто робила телевізор гучніше, і все було нормально. Просто коли всі шестеро мають одну і ту ж саму ціль, головне в це вірити і йти. Хоч маленькими кроками, але все ж таки йти вперед. Гурт «Біла вежа». Хлопці, ці оплески вам. Я хочу сказати, що вам пощастило. Я знаю, що ви хотіли заспівати свою пісню, і нарешті ця мрія дуже здійснилась. Дуже. Вітаю вас. Ніно, що скажеш? Пожалуйста, я не готова. Окей, Сергій. Я просто не розумію.
Я хочу поздравить ребят с прекрасной авторской работой. Это же своя песня. Да, да. Песня очень сильная, мелодически, очень красивые гармонии. И там есть славянская мелодика, там есть славянская душа. И это хит, я должен вам сказать. Это хит. Исполнено очень выдержанно, по-мужски, очень достойно. Я не все понял слова, но понял, что это песня о любви и о надежде. Я понял это по состоянию вашему сценическому, потому как вы подавали песню. Не только Максим, солист, но и все прекрасные музыканты. Все были заодно. Вы тоже группа, так как и Эполетс. И я счастлив, что у нас на X-Factor такие прекрасные группы в этом году. Вот яркие, самостоятельные, готовые, готовые творческие единицы. Это очень здорово. Единственное, что, в чем я несколько разочарован, что песня как-то внезапно закончилась. У нее не было коды. Там требуется еще некая кульминация и кода. То ли ее просто так порезали для формата, то ли просто этой коды нет, но в любом случае в таком виде она не может существовать. Если вы будете работать ее в концертах, эту вещь, там требуется еще дописать. Нужна кульминация и кода. Потому что есть ощущение есть ощущение недосказанности какой-то. Как будто просто вот оборвали песню на полуслове. У меня такое ощущение. Но это очень достойная работа, друзья. Я счастлив. Спасибо. Дякую. Ігоре. Ні, насправді там так, до хітовості не вистачає не лише однієї кульмінації, а занадто прості приспіви. Твій голос дозволяє тобі робити штучки, які робить Клаус Майне, да? В Скорпіонс. І тоді ця пісня може бути хітом. І я не можу сказати, що мене всі слова влаштували, але я точно знаю, що ця пісня сподобається людям навіть з першого заходу. І диви, до речі, про штучки, вокальні, вокалізи, якісь цікаві рулади, які ти міг би сам виконувати. В тебе сьогодні 6 чоловік бек-вокалу. І лише в цьому я бачу невеличку недоробку, але це не означає, що я критикую. Все вийшло класно. І, до речі, це був той випадок, коли оркестр зробив цю пісню набагато яскравішу, ніж вона є насправді, тому що я чую цю пісню. І я знаю, де це можна побачити. Це можна побачити в інтернеті, в Ютубі, тому що це ваша авторська пісня. Вона була абсолютно доречною сьогодні. Я згоден зі смислом цієї пісні. Ніно? У мене перша реакція. Я влюблен сьогодні і сусідами, і Ігорем. Просто тому, що щось з ним сьогодні відбувається. Вони не замічають важливіші фактори, які допоможуть хоча б продовжити далі музикальній житті. Я зараз буду оцінювати як музикант. Я прийняла ваші оцінки як слухачі, як суддя, який ви побачили важливі части этого исполнения. Я уважаю тоже ваше мнение. Есть у меня другое. То есть опять мне не хватает. То 6 человек, и здесь уже, не знаю, 46, играет одно и то же. Это музыкально неоправданно, ребята. У вас была возможность добавить столько красок в этой песне. Там мелодичность, да, она такая минималистическая. И тематика мне, я попросила переводить, там очень сложная. Тогда и вы там использовали ваши высокие такие-то фальцет, который это ваш какая-то ваша фишка, которую вы нашли, но вы его используете просто по факту, потому что вы знаете, что наверху. Добавьте душу, добавьте, я не знаю, все, вот все, что у вас внутри есть живое, потому что вы мужики, и нужно больше эмоций. Мне не хватает этой эмоции. Нету живого эмоции просто. Есть исполнение, просто чёс, та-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 та, и все, там заканчивается все. Нету этого. Я так почувствовала, как музыкант. Я думаю, что у вас есть большая возможность идти дальше, у вас есть опыт, у вас есть звук, у вас есть состояние, но надо быть многогранным. Ниночка, пожалуйста. Пощади. Страстная грузинская женщина. Ну, что мне делать? Потому что у них есть это внутри, у них есть это внутри. И как-то просто выйти, показать себя, как, вот, как мы выглядим, это, мне кажется... Для этого есть другое место. Здесь X-фактор, и надо каждой фразы показывать другой X, который у нас есть внутри, а не вчерашний день. Спасибо. Другими словами, ваше счастье, что вы не снимали.
Хлопці, я зараз вам скажу правду, можливо, болючу правду, але вона стосується і мене теж. І мені, і вам, і ви це знаєте. Потрібно не тільки абонемент в спортзал, але й в бібліотеку. Що? Яку бібліотеку? Імені Вернадського. Ага. А що там ти хочеш прочитати? Якомога більше всього прочитати там, перед тим, як щось писати. Дякую. Дякую. Шановні шанувальники, шанувальниці справжніх чоловіків, взагалі і гурту «Біла вежа», зокрема, вам необхідно активно підтримувати гурт за номером 0900-906-012 або пишіть смс із текстом 12 на номер 7766. Хлопцям втриматись серед учасників X-Factor'у однаково дієво допоможуть і дзвінки, і ваші смс-повідомлення. До старту голосування залишилося все менше часу, не пропустіть оголошення. А це був гурт «Біла вежа»!